Наш ефір триває, це програма «Важливо про». Я хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію. Ми раді вашим дзвінкам. Вони безкоштовні. Телефон 0800 50 13 66. Катерина Лупеко – юна та амбіційна топ-модель. Обличчя багатьох обкладинок та фотопроєктів. Попри юний вік, Катерина вже виступає амбасадором модельного агентства A&M Agency. Мріє підкорювати подіум, стати супермоделлю та розвивати моделінг в Україні. Катюша, привіт. Здравствуйте. Скажи, будь ласка, цікаво просто, скільки років ти займаєшся взагалі цією професією? 2 роки приблизно. 2 роки? Угу. А про що ти мріяла в дитинстві? Раніше я хотіла стати врачом. Лікарем? Да. Лікарем яким? Дентистом. Стоматологом? Угу. А як ти обрала саме цю професію? Ну, я на самом деле довольно давно мечтала стать моделью, но как-то я об этом особо не думала. Меня пригласили на мой первый показ, мне понравилось это очень, потом меня пригласили на фотосессию, и все пошло. Ти задоволена сьогодні тим, що ти обрала цей шлях? Да. Так? А що було найскладнішим? Ну, наверное, это ожидание показов, потому что это всегда довольно долго. И вот, допустим, на показе в Милане мы там были 9 часов примерно, и мы 9 часов простояли на ногах, чтобы выйти секунд 30 всего лишь. Важко, так? Угу. Таке запитання, скажи, будь ласка, взагалі, як сприйняли твої батьки? Ну, меня не сразу поддержали, за что я им очень благодарна. Тобто вони задоволені твоїм вибором? Да. А хто, крім батьків, тебе підтримує? Ну, мене підтримує моя старша сестра і мої друзі. До речі, а ставлення друзів до тебе змінилося? Ну, однокласники думаю, взагалі? Нет, ну, ні, ну, звісно, є зависть, але в основному мені друзі во всьому підтримують і радуються за мої успіхи. Цікава конкуренція. Наскільки є у дитячому моделінгу? Ну, это было бы очень самоуверенно с моей стороны, если бы я сказала, что конкуренции нету. Она есть, была и будет, но я стремлюсь, чтобы стать лучше. А в чем ты відчуваєш конкуренцію? Ну, по крайней мере, всякие косые взгляды есть всегда, есть обсуждения за спиной. Ну, и всегда, я думаю, найдется тот, кто лучше тебя будет в чем-то. Можеш розказати, як розпочинається взагалі твій день моделі? Ну, я як учусь в школі, я просипаюсь приблизно в 7 утра, займаюся до 2 часов в школі, а потім у мене в основному йдуть фотосесії, покази і все прочее. Ну, в основному це буває на вихідних, тому що всі розуміють, що у всіх школа, там репетитори, якісь хобі, тому в основному це на вихідних. Тобто тобі навчання не заважає твоїй професії моделі? Ну, немножко, конечно, мешает, но я стараюсь, чтобы у меня все было четко, чтобы у меня ничего друг другу не мешало. Ты кажешь про хобби, а есть, окрім топ-моделей, взагалі моделингу, в тебе еще якесь хобби? Да, я занимаюсь конным спортом, я очень люблю лошадей. Вот я буквально, ну, недолго, месяца 2-3, я хожу на конюшню 3 раза в неделю, мне это очень нравится. А ти стала амбасадором модельного агентства, так? Да. Розкажи, будь ласка, ну, я що ти відчувала взагалі тоді, коли тебе запросили і ну, обрали саме тебе? Я була дуже так удивлена, і мені було дуже приємно, то, що вибрали іменно мене як амбасадором агентства, і я ще таку відповідальність за це. Що тобі це дало? Ну, окрім впевненості у собі. Ну, во-первых, это дало мне больше работы, то есть всяких фотосессий и так далее, ну и, думаю, больше узнаваемости. А які проекти тобі найбільше запам'яталися? Ну, думаю, это, конечно же, Миланская неделя моды, потому что, думаю, каждая девочка мечтала бы хотя бы раз там побывать. И у меня была недавно фотосессия с лошадьми. Как я обожаю лошадей, это мои любимые животные, поэтому мне эта фотосессия очень запомнилась, и она мне очень понравилась. А есть какая-то съемка, про яку ты мріяла б?
Думаю, пока нету такой съемки, потому что я рада, что все мои мечты всегда реализуются, поэтому... Ты ж мрієш про щось? Ну, я хочу съемку в Парижі, взагалі. Таки мрієш, так? Ну. А які є перспективи? Ну, хочу зв'язати свою життя з моделінгом, але це буде більше на професіональному рівні, тому що взрослий модельний бізнес починається з 14. А тобі поки скільки? Що... Мені 12. 12 років. Тому поки що ще немножко не доросла. Катюш, таке запитання. Якщо б тобі завтра запропонували взагалі поїхати за кордон працювати, ти б залишила тут все? Да. Так? Не вагаючись. Не страшно було б залишити там батьків все? Ну, я думаю, мама б поїхала точно зі мною. Ну, так, я дуже люблю путешествовать, а коли путешествие зв'язане з моделінгом, то це вдвойне круто. А мову ти знаєш взагалі? Да. Англійську? Угу. Чи італійську? Я знаю англійський. Англійський язик. А ти нещодавно знялася в кліпі, напевно, так? Да. Якщо не помиляюся, у Віталія Козловського. Да. Розкажи більш докладніше, що це був за кліп і взагалі, хто тобі там запропонував роботу? Мені було дуже приємно, коли я узнала, що мене взяли в кліп. Я немного хвилювалася, тому що це був мій перший кліп. Тобто такий ще страх присутній трошки є. Ну, так. Да. Ну, не страх, скоріше волнення. Ну, я знялась, мені дуже подобалося, я з удовольствием би знімалася ще в кліпах. Скільки часу зайняло це? Ну, доволі таки недовго, може час где-то. Я дивлюся тебе, ти дуже струнка, красива. Скажи, будь ласка, як ти, це просто генетика твоя, чи ти дотримуєшся там спорту, щось тобі, чи змінився ритм життя взагалі твій з моделінгом? Ну, в основному, це, звісно, генетика, але я питаюсь слідити за своїм питанням, ну і, звісно ж, спорт. Боже, 12 років вже вони стежать за своїм харчуванням. А ідеальна жінка для тебе – це модель яка вона бути? Кендал Дженнер. Мені дуже подобається моделька Кендал Дженнер. Тобто, це успішна дівчинка, дуже красива, худа, яка впевнена в собі. Тобто 90, 60, 90 ніхто не відміняв? Думаю, да. Так. А, таке запитання взагалі. Хотіла сказати… Жінка українська, українські жінки кажуть, що вони самі найкрасивіші. Я ти згодна з цим? Да. Тому що дуже багато красивих українок, іменно і дітей, і взрослих вже. Це дуже красива нація. А що для тебе взагалі мода? Мода, я вважаю, це стиль. Ну, вообще, я считаю, что стиля определенного нету, потому что каждый год что-то меняется, но все равно, я считаю, остаются какие-то базовые вещи, которые будут в моде всегда. А без чего ты не смогла бы обойтись в своем жизни? Ну, думаю, без своих друзей, родных. Ну, это такое элементарное. Тебе є хлопець вже? Нет. Ні, нема ще. Твоя мрія, ти кажеш, зніматися у Мілані, так? В Парижі. Про що ти ще мрієш? Ну, взагалі, я хочу поступити за границю, в Англію, і вчитися там. Тому що мені дуже подобається. Ця професія саме? Угу. А щастя для тебе в чому полягає? Ну, я вважаю, що щастя в любові і в сім'ї. Ну, і успіхи, звісно. Ти вважаєш себе успішною? Ну, поки на 100% я не можу сказати, що да, але думаю, я ближусь к этому. Ну, не всі дівчатка 12 років їздять по Мілану, так, і знімаються у співаків у кліпах. Ну, да. Ну, все-таки, як і говорила, завжди знайдеться той, хто краще тебе буде. Це добре, що ти це розумієш зараз. А що б ти хотіла побажати своїм дівчатам, може там подружкам, просто дівчатам, які прагнуть стати красивою, як ти, які прагнуть бути також топ-моделлю? Мечтайте, і все вийде. Головне – це мечтати і вірити в щось, в те, що ти хочеш, тому що завжди все реалізується. Яка для тебе красива жінка? Що це має бути? Це вона повинна бути стрункою, це красивий просто образ, це модний образ. Це що це? Соціальний статус? Я вважаю, що на 100% красивих людей нету, тому що, ну, кожен красивий по-своєму. Ну, для мене
красивый человек – это когда он красивый внутренне, то есть с ним есть о чем поговорить, и он начитанный. Ну и, конечно же, внешне, то есть просто красивое лицо, фигура. Ну, у каждого свое понятие красоты, поэтому… А ты долго готовишься до фотосессии? Ну, на самом деле, может, часа два, просто чтобы мне сделали там укладку, накрасили, одели, там подождать где-нибудь, когда там настраивают фотограф фон, свет и так далее. А який твій самий улюблений образ? Ой, ну їх много. Ну, є ж якийсь? Ну вот, как раз таки на фотосессии с лошадьми у меня был очень красивый образ. Это белое платье, как рубашка, высокие конные сапоги, шляпа. А какие перспективы на цей рік в тебе по роботі? Ну, как сейчас такая ситуация с вирусом, что сейчас ничего не понятно, возможно, закроют опять на карантин. А взагалі, як він вплинув на твою професію? На самом деле, довольно-таки сильно, потому что очень много проектов отменилось. И не факт, что они будут уже реализованы, потому что тот же самый детский Fashion Week, который должен был быть в марте, его отменили. Тобто його не буде восени? А, восени? Я, кстати, не знаю. Может, будет, но, скорее всего, нет. Включая тот факт, что Миланская неделя моды детская, она будет происходить в онлайн-режиме. То есть, це як? Ну, так вот, снимали показ в Украине и будут просто его крутить на Миланской неделе моды. То есть, ну, я считаю, что это не совсем как-то так эффектно, потому что Миланская неделя моды в Украине, это как-то... Звичайно. Катюша, я тобі бажаю успіхів, я тобі бажаю перспективного майбутнього, щоб тебе запрошували і робили пропозиції не лише в Україні і за кордоном. Ти дуже красива дівчинка. Приходь до нас ще в наш ефір прямо із своїми новими перемогами. Хорошо, дякую, спасибо. Що знайшла час. Нагадую, що гостя нашого ефіру була топ-модель, це амбасадор модельного агентства, це Катерина Лупеко. Наш ефір триває, а я хочу подякувати магазину «Хелена» за наданий одяг для ведучої. Продовж години з нашими гостями ми говорили про життя моделі. Як це насправді? Про те, що відкрила для себе Білорусь за місяць протестів та скільки коштує любов українського виборця на місцевих виборах 2020. Я, Марина Шевлюга, прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і будьте здорові!